Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой сказав, що готовий постати перед парламентом і відповісти на запитання про корупційний скандал, який підриває роботу його уряду. Це рішення пов'язують із погрозою опозиції зорганізувати вотум недовіри урядові. Я виступлю у парламенті і дам вичерпні пояснення. Думаю, що я маю це зробити саме там. Я хочу надати пояснення і розповісти громадянам, що сталося, дати свою версію. Це конче потрібно зробити. Думаю, найкраще місце – це парламент, місце, де сконцентровано наш суверенітет. До скандалу причетний колишній скарбник керівної народної партії Луїс Барсенас. Його звинувачують в тому, що він розпоряджався спеціальним фондом, з якого робилися незаконні виплати партійним функціонерам, включно із самим Рахоєм. Скандал викрила іспанська газета «Ель Мунда», що показала близький зв'язок між Барсенасом і Рахоєм. Багато іспанців, що в останні роки змушені затягати паски під тягарем урядових бюджетних заощаджень, розлючені владною корупцією.